Ми прийшли на цю акцію показати, що герої – це не люди, з якими потрібно плакати, сумувати, а їх потрібно звеличати і взагалі вшановувати їх тільки такими акціями. Це було дуже голосно і чутно. До нас от вивели одне єдине свято всіх героїв України, знаних і незнаних. І тобто вони варті того, щоб їх вшанувати хоча б один день в році. Тому що в нас і та сама ситуація на Сході, про яку говорять всі, і купа інших незнаних героїв, які полягли за нашу Україну. І, в принципі, це вартує того, щоб просто от один раз в рік просто прийти з таким маршем і згадати їх, і нагадати всім, що вони існують і що вони не забуті. Я українка, і я підтримую нашу націю, тобто я не могла не прийти, тому що це моя батьківщина.